Вакцинація – це простий, безпечний та дієвий спосіб захисту людей від інфекційних захворювань до того моменту, як вони почнуть із ними контактувати. Коронавірус показав людям, наскільки страшними можуть бути наслідки інфекційних хвороб. Люди бачать страшні наслідки цієї пандемії, коли залишається або глибока інвалідність людини, котра перехворіла, або смерть, на жаль, переслідує в багатьох випадках, то, відповідно, люди тепер трошки побачили небезпеку інфекційних захворювань. Тому варто завчасно подбати про захист свого організму від тієї чи іншої хвороби. Як приклад того, що вакцинація є дійсно дієвим способом, фахівці наводять ситуацію із поширенням кору, яка була дуже активною та небезпечною зо 2 роки тому назад. Ми пам'ятаємо, у нас і спорадичні випадки поліоміеліту, ми пам'ятаємо і дифтерію, ми пам'ятаємо і кір буквально 2 роки назад. І якщо в нас було порядка 2400 випадків захворювань, то в цьому році ми мали 10. Тобто ви бачите, що вакцинація як така, вона дає конкретні результати. Вакцинацію в Україні проводять згідно із національним календарем щеплень, який розроблено з урахуванням міжнародного досвіду. Слід розуміти, що з самого моменту народження дитина вже має небезпеку заразитися певними хворобами, через то людство і звертає увагу насамперед на вірусний гепатит Б. Да? Вони робляться протягом першої доби, в Америці, припустимо, протягом перших 6 годин після народження. Да? Потім туберкульоз, це і АКДС робиться. Вже в рік фактично дитина має бути захищена від основних 10 захворювань. Іде мова про такі інфекційні хвороби, як туберкульоз, поліомієліт, дифтерія, правець, кашлюк, кір, паротит, краснуха, вірусний гепатит Б, гемофільна інфекція. Наразі у нашій державі батьки мають надавати інформовану згоду перед вакцинацією дитини. Існує так звана презумпція згоди на щеплення. Зараз це положення переглядається, і міністерство разом із комітетом Верховної Ради готують, щоб законодавчо розвернути дану ситуацію, щоб і мами спокійніше відносилися, і тільки в випадку, якщо мама категорично виступає проти, то вона записує в медичну документацію, дає розписку, що вона несе відповідальність за хворобу дитини, за можливе ускладнення хвороби і за смерть своєї дитини від даної інфекційної хвороби. Дитячі інфекції нікуди не зникли, тому і дотримуватись календару щеплень життєво необхідно. З минулого року діє постанова Державного санітарного лікаря України про певні зміни у механізмах вакцинації. Мова йде про те, що мама не йде, як раніше було, вона собі знала, що там вівторок вакцинальний день, і вона собі, гуляючи з дитиною, пройшла, зробила вакцинацію. Тепер потрібно зробити для цього один крок – набрати по телефону сімейного лікаря і узгодити час і місце, куди прийти на вакцинацію. Тому що повинні бути відокремлені потоки умовно можливих хворих ковідних чи хворих з вірусними інфекціями і здорової дитини. Тому прохання до батьків – будьте відповідальними і не нехтуйте правилами, термінами та порадами лікарів. Адже здоров'я дитини – найголовніша цінність.